Неймовірне відкриття зробили вчені Кельнського університету. Вони досліджували тарганів і виявили, ці комахи змінюють свою ходу залежно від того, наскільки швидко вони рухаються. А ці знання можуть допомогти у конструюванні роботів. Зоологи університету в німецькому Кельні з'ясували, таргани змінюють свою ходу під час пришвидшення або сповільнення руху. Раніше вчені таке фіксували лише у савців, наприклад, у коней. Ці тварини змінюють дрібну рись на галоп. Це допомагає зберегти баланс і не впасти. Тарганам зробити це легше, бо в них низько розташований центр тяжіння. Ми з'ясували, що під час зміни високої швидкості на повільну комахи, принаймні таргани, змінюють тип ходи. Це стосується координації передніх лап, а не просто сповільнення рухів. Таргани пересуваються швидко, бо в них хвилеподібні рухи кінцівок. У цих комах біг починається із задньої лапи і переходить до передньої. Це знижує витрати енергії, мінімізує контроль рухів центральною нервовою системою. Це відкриття, кажуть дослідники, допоможе у створенні нового покоління роботів. Вони зможуть працювати довше й ефективніше, а ще витрачати менше енергії, рухаючись слизькими та рельєфними поверхнями. У роботів, які мають ноги, обмежені енергетичні можливості, а із цим відкриттям ми знайшли механізми, які зменшать витрати енергії таких машин. Коли саме почнуть застосовувати ці відкриття у виготовленні пристроїв, учені не кажуть. Але зазначають, цей механізм руху спростить життя користувачам такої техніки. Олександра Осипова, новини, телеканал «Інтер».